Гіркий смак. Неприємний колір. Неприємний запах. Це три проблеми, з якими ви стикаєтесь під час приготування цвітної капусти. А сьогодні я навчу вас, як позбутися цих трьох проблем. Ваша капуста буде просто неймовірна, білосніжна, смачна та красива. У мене тут є цвітна капуста, яку я промила, розібрала на суцвіття та залила водою з солью, для того, щоб всі комашки сплили наверх. На 1 літр води 1 столова ложка солі. І ваша капуста буде чистенька. І перша проблема з трьох – це гіркуватий смак. Частіше за все це трапляється зі свіжою капустою, яка була вирощена в неправильних умовах, при недостатній кількості вологи. Тому моя вам перша порада – це молочко. Ось так. Приблизно 4 скляночки молока пішло на 0,5 кіло цвітної капусти. Вона має постояти 5-10 хвилин. Капусточка вже замочилася. Зливаємо молоко. Воно нам більше не потрібно. Переходимо до другої проблеми. Це колір капусти. Якщо довго пролежить ваша капусточка в холодильнику або взагалі в теплому місці, то, звісно, вона потемнішає. Щоб цього уникнути, моя вам порада – скористатися цукром та лимонним соком. Водичку я вже розігріла. В неї я додаю капусточку. І додаю 1 столову ложечку цукру. Потрібно ще додати 1 столову ложечку лимонного соку. Саме кислота, яка знаходиться у лимонному соку, додасть нашій капусті того білосніжного кольору, який ми хочемо бачити. Вона ніби відбілювач тут працює. Цукор зберігає білий колір та додасть трішки солодкуватості до смаку нашої капусточки. Ми залишаємо капусточку на 5 хвилин. Це якщо ви хочете її таку альденте. А якщо ви хочете її для якогось пюре, наприклад, то можна варити до 15 хвилин. А ми переходимо до третьої проблеми. Це неприємний запах. Фух! Щоб впоратися з третьою проблемою, потрібно застосувати секретний розчин, в якому є вода та оцет. 200 мл води і 1 столова ложка оцту. Ще мені знадобиться марля. Занурюю її у розчин, трохи віджимаю і повністю накриваю марлею. І знову ж таки накриваю кришечкою. Оцет бере в себе всі неприємні запахи, а кришка просто не дасть розповсюджуватися їм по всій вашій кухні. Проварюємо ще декілька хвилин і можемо дегустувати. Капусточка вже наша зварилася. І я відкриваю. Марлю я прибираю. Дивіться. Вона біленька, просто білосніжна. Запаху на кухні взагалі немає. А ще я підготувала ту капусту, яка могла би бути, якщо б я не скористувалася усіма секретиками. Дивіться різницю. Це така сіра. Є запах капусти. Отой самий, який я не люблю. А оця, вона ароматна, біленька, і її я буду куштувати. Вона навіть солодка. Дуже смачна. Вона просто ідеальна. До наступної середи і до наступних зустрічей.